Ворог на Куп'янському напрямку наступальних дій не вів. 7 населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський та мінометний обстріли. А ось на Лиманському напрямку ворог намагався покращити своє положення. Крім того, вів безуспішні наступальні дії у районах Новоселівського та Білогорівки. Ще 3 населених пункти потрапили під авіаудар. Ворог здійснив артилерійський обстріл Макіївки, Діброви, Білогорівки Луганської області та Верхньокам'янського і Спірне – на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Епіцентром боїв залишається місто Бахмут. Окупанти вели безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Предтечне. Крім того, завдали авіаційного удару по Бахмуту та Білій Горі. А також від ворожих обстрілів постраждали 11 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії поблизу Сєвєрного та Первомайського. Проте успіху не досяг. Ворог обстріляв ласточки на Сєвєрне, Первомайське та Карлівку Донецької області. Авдіївка зазнала авіаудару. На Маріїнському напрямку противник здійснює атаки на позиції наших сил оборони. Тривають бої за Маріїнку. Ворожих обстрілів зазнала Георгіївка на Донеччині. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Під обстріл потрапили Вугледар, Богоявленка та Новоукраїнка, що на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти продовжують оборонятися. Під обстріл потрапили населені пункти. Серед них Времівка, Новосілка, Новопіль, Донецької області, Малинівка Червоне, Гуляйполе та Зелений Гай на Запоріжжі, Нікополь Дніпропетровської області, а також Іванівське, Козацьке, Осокорівка, Золота Балка, Качкарівка, Білозерка, Кізомис та місто Херсон.